Унікальна спортивна подія – регіональний турнір з міні-футболу, який проходив з ініціативи та за фінансової підтримки депутата Чернігівської обласної ради, почесного громадянина міста Прилуки Анатолія Мірошниченка та В'ячеслава Нестеренка, 26 травня відзначає офіційне завершення. О 19:00 на Театральній площі відбудеться нагородження переможців, вручення медалей та головного приза турніру – перехідного кубка. По закінченні на вас чекає феєрична святкова програма за участю найпопулярніших естрадних виконавців Прилуччини. О 22:00 – фейерверк. Запрошуємо прилучан та гостей міста. Вітаємо переможців разом!